Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні хочу запропонувати трубочки із м'яса. Для того нам потрібно 250 мл води теплої, 15 грам сирих або 5 грам сухих дрожджів. Я маю сухі дрожджі. 2 чайних ложки цукру, 1/2 чайної ложки солі, 4 ложки олії, 450 грам муки. Для начинки нам потрібно 350 грам м'яса. Я вже начинку роблю. 2 цибулини обжарити на 25 грам олії. Сіль, перець до смаку. І так, замішуємо тісто. Воду беремо дрожджі. Беремо цукор, сіль, половина олії і замішуємо. Потрошки засипаємо муку, мішаємо. Далі продовжуємо місити рукою. Місимо гарно, щоб тісто було еластичне. Додаємо остальну олію і місимо знову. Тісто місимо довгенько. Тісто гарно вимісили. Лишаємо тісто в мисці. Змащуємо трошки олії. І накриваємо
піщовою пленкою. І лишаємо на одну годину, щоб зійшло.